її руках звичайний клаптик тканини перетворюється на казкового персонажа. Вона не дивиться на годинника, коли шиє нову ляльку. Робота мрія, робота життя. Так називає своє захоплення наша героїня. Знайомтеся, Тетяна Савко – майстриня із виготовлення текстильних ляльок. Як зустрічають ранок в родині лялькарки? Ну, у нас з мужем з чашки кофе починається. Вот. А взагалі, як у всіх, діти в школу, до цього було в садик, муж на роботу. Вот. А я за своє любиме діло. І з утра до вечора. Тетяна вже 5 років займається таким ремеслом. А почалося все зі звичайного посту в інтернеті, де жінка побачила маленького ведмедика, виконаного у незвичайному стилі. З коментів вона дізналася – це була техніка амігурумі. Довідка – амігурумі – це японське мистецтво плетіння на спицях або гачком маленьких м'яких звірят і людиноподібних істот. Найчастіше це симпатичні тварини, чоловічки, але це можуть бути і неживі об'єкти, наділені людськими властивостями. Зазвичай їх плетуть з пряжі по спіралі, і на відміну від європейського способу, кола зазвичай не з'єднуються. І я от по своєму любопитству набрала амігурумі, і от до сих пор я, так сказати, в цьому щасті. Але ця техніка не дозволяла їй сповна показати всю майстерність своїх рук, тож Тетяна почала шукати інший варіант створення іграшок. Так як я закінчила художню школу, то мені більше, навіть, таки хотілося як-то рисувати, і я... Пришла к текстильным куклам, потому что здесь можно выразить эмоции, потому что все-таки вязаные куклы, в них были всего лишь навсего глаза бусинки. Я пришла к текстильным куклам, потому что здесь больше выражения эмоций и в той же самой одежде очень много всяких нюансов. Уявіть собі, ляльки можуть управляти людиною. Принаймні в цьому нас запевнила героїня. А вся справа у вигадуванні образів. Тетяна може придумати певного персонажа. Але якщо лялька бажає бути чимось іншим, то натякає про це майстрині. Іноді просто починаєш, краєш викрайку, строчиш, набиваєш, а порой буває так, що іноді думаєш, що шиєш ти определену куклу, а кукла не хочет быть тем, кем ты ее задумал, да, изначально. И начинаешь что-то как-то пересматривать, и порой иногда вообще приходится идти на согласие с куклой и идти как бы на поводу куклы и именно давать ей тот образ, который она просит. Вот даже так случается. Иногда бывает что-то я выбираю среднее между, допустим, того, что чего хотела я и что хочет кукла. А на питання, куди ж ділися перші ляльки, Тетяна жартома відповідає, що все розійшлося до родичів і знайомих. Яке б не було свято, жінка дарувала роботу, в яку вклала свою душу і серце. Про це можна і не говорити, а просто подивитися на її вироби. Навіть злі персонажі здаються милими. У моїх родичів у кожного можна, якщо зібрати всі ігрушки, можна зібрати мою якусь виставку персональну. Окрім ляльок, жінка, звісно, присвячує себе родині. В їх оселі панує любов та злагода. Тут навіть уживаються кіт, собака та 3 папушки. Всі підтримують захоплення Тетяни. Займаюся я домом і дітьми, тому що бабушки у нас далеко, і тому виходить, у мене все моє час присвячено дітям і куклам. Наостанок майстриня показала для нашої знімальної групи майстер-клас із виготовлення іграшки. Робили символ цього року – песика-бульдога. Можете повторювати за нами. Приготувала заготовочки вже для нас з вами. Да, головки у мене вже підготовлені. Ми з вами наб'ємо туловище. У мене теж є заготовка. Да. Вивернемо, наб'ємо і пришьємо головки.
телом у Набили. Угу. Теперь осталось нам его зашить и пришить голову. Все место правда спрашивает. Одевайся. Коли песик майже готовий, прикрашаємо його гудзиками або намистинками і пришиваємо лапки. Нелегко мені далася ця справа – шити такі іграшки – копітка робота. Після моїх довгих мук і, звісно, не без допомоги майстрині, нарешті зробила я цього песика. І останній крок. От ваш наручок. А я себе чекаю. Да. І просуваємо два кончика. Ви. Колечко и сюда петелечку таким образом. Вот это я точно. И здесь оп. Делаем сверху, да, узелочек.